Вони вже забули, що таке спокій. Мешканці села Павлопіль на Донеччині за 6 років російсько-української війни пожили і в окупації, і в сірій зоні. Багато хто за цей час втратив рідних, когось і самого погрожували вбити. Відколи Павлопіль під контролем української армії, ситуація покращилася, але тепер село зробилося мішенню для бойовиків. Нещодавно, приміром, туди влучила авіаційна ракета. Як люди виживають під постійним вогнем, Тетяна Уралова розповість. Ходили школьники у нас в костюмах украинских. Все, возле речки они были. Ну, так когда после концерта пошли по всей улице, там верхняя, до учительницы. Завідувачка тутешнього будинку культури Тамара Миколаївна ностальгічно згадує передвоєнні часи. У Павлополі, що за 40 кілометрів від Маріуполя, раніше жили у достатку, та російська агресія перетворила колись заможнє селище на сіру зону. Це взагалі було сумасшествие. В дом попав снаряд, у мене і сина ранило, йшов на автобус. 5 років минуло після поранення. 46-річний син Тамари Миколаївни дістав інвалідність. Кулю з ноги так і не вийняли. Ноги в нього лопаються, не чувствують. Це хоч слава Богу, а тоді ж було... Ой, моча не держалась, весь таз пробило. Відносна тиша тут запанувала по тому, як контроль над Павлополем взяли українські армійці. З приходом наших ребят, звісно, все змінилось. Вони допомагали дуже сильно населенню і тушонками, і крупами, і всім, і по сей день. Пані Галина до війни з Росією була головою асоціації фермерів. Під час бойових дій з агресором жінка втратила сина і брата. Її саму обіцяли розстріляти кадирівці, які 14-го року окупували селище. Мені говорили, що мене повісять на березі, що я буду телепатися на одній нозі. Коли мій син одного вбили, у мене два сина, а другий пішов в армію, теж були тут такі провозгласи і слова, і все, що угодно, що... Ну, ми любимо свою країну, і він сказав, я йду захищати свою маму, свій поселок і свою країну. Вибухи ворожих снарядів та обстріли у Павлополі не вщухають. Слышно, і вчора, і вперед це були. Ми вже привикли, хоча в середки все одно тіліпається. В руках у мене знаходиться сопло від ракети на РС-8. Дана ракета не контролюється при випуску, її неможливо контролювати. Військовий Станіслав показує рештки некерованої ракети, яка днями впала поруч із житловим будинком. Дана ракета, вона є, ще раз повторюся, авіаційна. Вона призначена для використання і авіації. Військовий каже, дальність лету такого снаряда – за 4 кілометри. Ймовірно, випущений він з ракетної системи кустарного виробництва. Ми рахуємо, що вони кустарним методом зварили щось схоже на ракетну установку, скажімо так, схожу на СПГ. І під'єднали контакти запалу, електрозапалу, і запускають її так, наобум. Тобто, куди прилетить, туди прилетить. Лише дивом, каже Станіслав, ракета не влучила в житловий будинок павлопільців та не вбила господарів. Надіюсь, дані люди будуть колись покарані і понесуть свою кримінальну відповідальність перед народом України. Тетяна Уралова, Сергій Конопльов, програма «Вікна», СТБ.